В одному з гуртожитків, що розташований на території Сміли, з квітня живуть люди, що тікали від війни. Вони всі з Луганської області. Допомагав їм евакуюватися капелан Іван Васильович. Він сам служить в Смілянській протестантській церкві, тож луганчан привіз у наше місто. Всі приїхали, ми в групу приїхали, у них остановились, у них є як літній лагер, тут недалеко. І ми там побули, поки от було знайдено це місце для нас. Ми були у них, вони забезпечували нас питанням, кровом. Медицинской помощью. И потом, когда это место было найдено, кстати, очень быстро, за 3 дня. И тогда уже как более такое проживание более стабильное уже нам предложили здесь. И мы также коллективом этим сюда и приехали все. То есть мы практически все земляки с одного региона, знакомые. Вот. Находимся здесь, да. Ну, не знакомые, но познакомились. Ну да. Пока будем здесь, благодарим. А нас вывез наш друг с Польши. У нас есть друг в Польше, он нас вывез оттуда, с Северодонецка. Но тоже они вместе с капелланом знакомы, и они сюда, у нас сюда строят. Вместе с Ясногорки. А мы 6-го заехали. Да, вот мы 5-го заехали, а остальные 6-го не помню. 24-го ракета влетела над подъезд, и все 12 квартир накрыло нас. Мне как раз две квартиры на пернаж. Вырыли меня и мужа, вырыли. Тобто ви під завалами геть були, так? У нас там 2 квартири, сина вийма, нічого вже нема. Тобто вертатись фактично вам немає куди? Ніхто, ні, нам вертатися нікуди там. Є відомості з дому, що житло ціле, але всі чекають визволення. А яким буде те визволення, який буде результат того визволення, це вже таке. Тому так. І чекаємо і боїмося, бо може таке бути, що те, що було цілим, після визволення стане не цілим. У кожного своя трагічна історія. Тож поки навіть не прагнуть щось планувати, радіють, що живі, і твердять, Сміла їм дуже подобається. Дякуємо Смілі, що прийняла. Особливо Дмитрівні. Людям дякуємо, які дуже раді прийняли нас. Вона нас дуже виручає тут, вона за нас піклується. Дуже дякуємо їй. Нам здається, що ми в найкраще місце попали. Всім дякуємо. Хочемо бути гарними членами громади, сусідами. Намагаємося, будемо старатися і вже на цю землю дивимося теж, як на свою малу батьківщину. Тимчасову або постійно. Побачимо, як буде. Отак ми поспілкувалися з жінками на кухні, доки вони страви готували. Їх все влаштовує, але ж незабаром у цей гуртожиток мають заселитися діти, учні ЦППРК. Тож доведеться потіснитися. Для переселенців виділили окремі поверхи. Там треба і кухню нову облаштувати, і душову розширювати. Навчальному закладу це не під силу, запевняє комендант гуртожитку. Тож тут в нагоді став проект на допомогу внутрішньопереміщеним особам. Його спільно реалізували Смілянський центр соціальних служб, центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Поміркували, написали і виграли грант. Фінансування надійшло від благодійної організації. Координатором проекту цього був я за власні ініціативи. Просто позвонив до своїх колег з ППРК, так як ми співпрацюємо, робимо і зробили. Це ціленаправлений проект, який мета якого покращити побутові умови саме переселенців, які проживають у гуртожитках Сміли. Ми обрали гуртожитки з ППРК. Написали заявку там на 115 тисяч, нам погодили майже 40 тисяч гривень, і за ці кошти ми придбали обладнання для внутрішніх переміщених осіб, зокрема це 2 бойлера по 80 літрів водонагрівачі, це 2 мікроволновки, це 5 кухонних плит електричних і декілька матрасів за потреби. Комендант гуртожитку вже точно знає, де що буде знаходитись. Головне – спільними зусиллями створити більш комфортні умови для тимчасових мешканців. Плануємо всю побутову техніку, яку нам допомагає благодійний фонд, поставити для наших переміщених осіб. Плануємо поставити, один працює, щоб тут теж були, вони купалися. Один плануємо поставити на 2-й поверх умивальну кімнату, щоб бігла тепла вода. І кухню зробити на 4-му поверсі, щоб вони тут не... Тут кухня у нас окрема буде кухня. Ну, душева буде одна. Плануємо наших переміщених осіб перемістити на 4-й поверх.
кому вони согласились, їм немає куди їхати, вони позаймали вже кімнатки, трохи там приведуть їх в лад і будуть там проживати. Там косметичний ремонт треба потрібно буде зробити, де підклеїти обої, де відфарбувати вікно. Тобто складних немає? Немає складних, так. Да. Звичайно, гуртожиток є гуртожиток. Тут треба докласти власних зусиль, щоб було комфортно. Люди, що знайшли тут тимчасовий прихисток, допомагають один одному. Допоможете облаштовувати кімнату? Допоможемо, так. Да. Ну, а ви вже оглядали обсяг робіт? Вже працюємо. Ну, видно по рукам, що вже працюємо. Не працюємо повним ходом, потихеньку. Обживаєтесь, так? Да? Ну, а що робити? Та ні, судді тільки перший день. Перший, вторий день, так. Да. Які роботи ви там визначили вже треба? Ну, зараз замочки міняємо на дверях. Поки замки поміняли, щоб вже кімната своя була, ключі свої. І потихоньку там, кому шкафчик підкрутимо. Ну, першоначально. Головне ключі зараз. Директор сказав, що замки вставити у ваші вже кімнати. Все. Я тепер собі інструмент положив, собі закрив спокійно. Настрої у переселенців дуже різні. Радіють, що живі, але ж кожен день із болем слухають новини про руйнування на їх малій батьківщині. Тепер же Сєвєродонецький вже ж на стой. Не Попаснянськ, Попаснянськ розбитий весь. То ваша хата збереглась чи нема вашого? Нічого не знаю. Тобто нема зв'язку геть там з тими, хто залишився? Кажуть, згоріла. Ну ви як тікали? То вже були сильні обстріли, так, коли ви евакуювались? Ну, Василь уж приїхав, позабирав нас, це 5 автобусів. Ну що, додому хочете їсти? А додому не проїдеш. Хочуть додому, але ж поки обживаються у Смілянському гуртожитку. Дякують, що і релігійна громада допомагає продуктами харчування, і навчальний заклад прихистив, і міська влада Сміли надавала гуманітарну допомогу. А тепер тішиться, як розвантажують побутову техніку від благодійної організації «100% життя Черкаси». Їх перебування стане хоч трохи комфортнішим у кризових умовах. Ці оновлення – суттєва допомога та підтримка для людей, які вимушено переїхали до Сміли через війну.